Пані Вікторія, добрий день, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Згідно з розпорядженням президента України Володимира Зеленського, а саме від 18 серпня цього року, номер 147/2022, вас призначили начальницею Бердянської міської військової адміністрації. На сьогодні які питання на повістці дня і які одразу довелося вирішувати? Дуже велика проблема – це доставити до окупованих територій ліки. До нашої Бердянської міської лікарні. Це, напевно, найважливіше питання на сьогодні. Друге питання – це те, що 1 вересня в нас зачинили двері усі українські банки. Тобто пенсіонери, які отримували свої пенсії у гривнях на картки, не можуть їх зняти ніде. Майже, напевно, усі торгівельні центри відмовляються від роботи з терміналами. Тобто розрахуватися за свої покупки, вони також не можуть картками. Встає питання, де їм брати гроші. На жаль, ми не маємо на це відповіді і ніяк не можемо допомогти. Ніяк. Також пенсіонери отримують пенсії у російських рублях. І в нас є ринок продуктовий, де можна купити як продукти харчування, так і засоби лічної гігієни, і таке інше. Але підприємці дуже неохоче беруть російську валюту. Вони так само хочуть гривні. Опалювальний сезон. Також ми не маємо розуміння, що з цим робити. На сьогодні, по нашим підрахункам, у нас майже 34 тисячі домоволодінь, які вкрай потребують альтернативне опалення. Так, ми підрахували кількість необхідних буржуйок, вугілля або якісь інші альтернативні види палива, але таке саме постає питання, як її туди доставити. Відповіді немає. Тому наразі буде комісія, яка буде займатися насамперед цим питанням, але вже після деокупації. Тобто ми ж маємо надію на те, що нас деокупують і майже скоро. Газопостачання не буде. Це вже майже 100% інформація. І ось тільки тоді ми зможемо щось робити. На зараз, на жаль, лише сказати мешканцям, щоб вони виїжджали. Власне, щодо евакуації. Чи мають можливість зараз бердянці виїжджати і чи виїжджають? Ось дивися. Зелених коридорів узгоджених немає. Вже дуже давно їх немає, тому люди виїжджають самі, самотужки, за свої власні кошти, або в своїх автівках, або з перевізниками, знов-таки, за кошти. Вони можуть стояти на Васильівці і неділю. На жаль, ми вже знаємо о летальних випадках людей, які стоять в тих чергах. В них немає води, немає їжі, бо як можна запастися на неділю або більше? Це є проблема. Окупанти, скажімо так, використовують їх як живий щит. Колони пропускають, але дуже-дуже рідко, маленькими групами, ось якось так. На сьогодні це називається дорога життя. Вона після дощів її розмиває, великоважний транспорт туди зовсім не може змоги проїхати. Тобто якось так, але люди виїжджають. Все одно виїжджають. Бо там стоїть життя на паузі. Сюди, коли приїжджають до Запоріжжя безпосередньо, чи звертаються по допомогу і чи знаєте, як вирішується питання грошове, можливо, з допомогою, з виплатами грошей таким людям? І, власне, де їх розселяють? Де їх розселяють? Майже усі люди, які виїжджають, мають змогу десь оселитися або якихось знайомих, або щось винаймають за власні кошти. Також, напевно, вони стараються їхати трішки далі, ніж Запоріжжя, тому остаточної інформації ми не маємо. Ті, хто зареєструвалися як ВПО у Запоріжжі, їх близько 9 тисяч на сьогодні, вони живуть у гуртожитках різноманітних, але насамперед винаймають житло. Що касається виплат, то так, вони їх отримують від государства, від різних організацій, але насамперед в пріоритеті це сім'ї з маленькими дітками або багатодітні сім'ї. Пенсіонерам важко, дуже важко.
А чи маємо ситуацію, коли, наприклад, люди виїжджають до Запоріжжя в пошуку вільного життя від окупації, але не маючи змоги тут адаптуватися або виїхати далі, повертаються назад до Бердянську? Так, такі випадки теж є. Чому це трапляється? Ну, я вважаю, по-перше, це брак коштів. Насамперед, люди не мають змоги знайти собі роботу, в них закінчується грошовий запас, так званий, та вони вертаються додому, тому що там в них є хоча б їх житло, за яке вони не сплачують, також вони там не сплачують за комунальні послуги, ось якось так. Та ще плюс к тому, знаєте, як, ну, мабуть, така безвихідна ситуація, так багато людей кажуть, але ж там не стріляють, тому ми поїдемо туди. Ну, це насамперед, звісно, люди, по-перше, пенсійного віку та малозабезпечені сім'ї. У відсотках, наприклад, скільки виїхало і скільки повернулося? По неофіційним даним, Бердянськ лишила майже 75% населення. Повернулися, не маємо такої інформації, бо не маємо. А як, власне, з медициною в Бердянську? Чи є там хоча б якісь медичні пункти, лікарні, хоч щось працює, надають людям допомогу, чи знаєте? Так, лікарня працює, лікарів в неї є. І наші лікарі, які працювали в Бердянську в мирні часи, та лікарі, які приїхали із Маріуполя, сусіднього, є, але є брак коштів. Умовно кажучи, зараз в Бердянську складається ситуація, коли люди не будуть отримувати вже українську гривню, зарплати і ті ж самі виплати, оскільки банки відмовились працювати, а готівку ніхто ж їм туди не довезе. Так, вони будуть її отримати в повному обсязі на картки, але що робити далі, ми не розуміємо. Як з боку окупантів? Чи завозять вони російські товари або, можливо, навіть і російські медикаменти? Чи є такі ситуації? Так, товари однозначно завозять, та на полках усіх торгових центрів у нас виключно російські товари, виключно. Власне, чи курсує Бердянською громадою російський рубль? Так, у повному обсязі виплачуються зарплати для предприятий, колаборантів, це все є. Пенсіонери отримують якісь виплати, хтось каже 10 тисяч рублів, хтось каже 20 тисяч рублів, тобто суми різняться. Чи є ситуації, коли окупанти збирають персональні дані у бордянців, зокрема, аби підготувати псевдореферендуми? Є таке. Ось наразі, коли люди виїздять із Бердянська на блокпосту, першому після Бердянську фотографують їх паспорт з пропискою. Це робиться, на нашу думку, по-перше, для референдуму, а по-друге, даби визначити вільне житло. Аби потім захопити? Звісно, звісно. А взагалі трапляється вже ситуація, коли захоплюють дійсно так квартири, будинки і завозять туди окупанти свої родини? Так, так, таке теж є. Навіть жінки з дітьми окупантів вже ходять нашими вулицями, живуть в наших домівках. На вашу думку, можливий сценарій референдуму в Бердянську? Думаю, так, але ось яке питання. Більшість населення виїхала. Це, по-перше, там лишилися пенсіонери та переселенці з сусіднього Маріуполя, якось так. Але, напевно, він буде, цей псевдореферендум. Його активно готують колаборанти різних рівнів. Все це є. Чи трапляються випадки в Бердянській громаді, коли окупанти або захоплюють в полон місцевих жителів, або тиснуть, або навіть катують? Так, є така інформація із неофіційних джерел. Захоплюють людей, їх катують. Це дійсно дуже, дуже страшно. Такі дуже важкі тортури. Підключення струму до мочок вух і таке інше. У людей заставляють або бути колаборантами, тобто працювати на окупаційну владу, або віддати їх якісь матеріальні цінності, або гроші, або машину, яку хтось десь ховав. Ось якось так. На сьогодні вже маємо ситуацію, що з 1 вересня мав розпочатися навчальний процес. У зв'язку з цим, чи відбувається, взагалі, чи розпочався навчальний процес у Бердянській громаді, і чи відбувається тиск на вчителів?
Так, 1 вересня розпочався навчальний рік. 18 учбових закладів із 18 Бердянська почали свою роботу на підконтрольній території. Ми проводимо навчання онлайн за українською програмою. На жаль, є інформація у тому, що 4 школи Бердянська відчинили свої двері за російською програмою. В нас мається біля 1500 учнів, яких батьки віддали навчатися за російською програмою. І так, в нас є близько 100 вчителів-колаборантів. А тиск на вчителів проукраїнських, які хочуть працювати за українською системою, відбувається? Чи такі вже виїхали сюди на підконтрольну територію України? Майже всі вчителі виїхали. А як щодо зв'язку? Чи є телефонний зв'язок і чи є інтернет-зв'язок? Є, це є. Від українських мереж? Чи вони вже намагаються під'єднувати російські? Ні, там тільки російська мережа, і Wi-Fi, і інтернет, тобто домашнє все є, але російська мережа. Пані Вікторія, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що будемо говорити вже про життя Бердянської громади після деокупації, якомога швидше. Дякую вам. Дякую, дуже дякую. Залишайтеся Суспільним.